Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як готую лимонний корм. Цей крем неймовірно актуальний. Його можна використовувати як окремий десерт самостійний, а також в будь-які інші десерти. Перш за все потрібно зібрати цедру лимона. Збирай тільки верхню жовту частинку. Лимони добре промила з содою, щоб можна було повністю використати. Розрізаю лимон навпіл. І витискаю лимонний сік. Так ми використаємо повністю весь лимон. До лимонної цедри додаю цукор і перетираю руками, щоб цукор добре набрав запаху, аромату іменно самої цедри, щоб був ароматний. Ось так добре перетираю і роблю лимонний цукор. Чим краще ми перетремо цукор з лимонною цедрою, тим ароматніше буде наш курд. А далі все дуже просто. На одну порцію курду я використовую 2 жовтки і 1 ціле яйце, лимонний сік, а також лимонний цукор. Загустити лимонний курд можна 2 способами: або крахмалем, або маслом вершковим. Тобто, якщо є алергія на молочні продукти, тоді можна крахмалем замінити. Якщо ні, тоді маслом. Також залежить від того, куди будете використовувати. До прикладу, я хочу цей курд використати меренговий рулет, тому я хочу загустити його крохмалем з маслом, для того, щоб масло дало більш шовковисту текстуру, а крохмаль більш густішої консистенції, для того, щоб під час самого меренгового рулету, щоб він не витікав, так як рулет досить ніжний і курд може витікати. В сотейник виливаємо яйця з жовтками, розмішую трішечки, розбиваю яйця. До цукру додаю крохмаль, для того, щоб не було грудочок. Перемішую цукор і крохмаль разом. Висипаю все до яєць. Знову все змішую. Виливаю сюди лимонний сік. Перемішую. Вмикаю плитку та буду заварювати на середньому вогні. Постійно помішую. Поступово курд починає густішати. Продовжую уварювати, постійно помішуючи. Добре прохожусь так по всім куточкам, щоб ніде не пригоріло. І ось готовий курд. Ось коли почали появлятися ці папірці, курд готовий. Тобто заварна частина. Можна вже використовувати так, як є, в такому стані. Але я ще хочу додати шматочок масла, щоб він був більш ніжніший і більш стійкий. Додаю масло і продовжую вимішувати до тих пір, поки масло повністю не розчиниться в нашій сумці. Особливо в жарку погоду крохмаль врятує курд, щоб він був більш стійкий. Та незважаючи на це, він залишиться досить ніжним і досить шовковистим. Тому що дивіться, яка текстура, бачите? Глянцева, блискуча і дуже-дуже ароматний. Так пахне лимоном. Якщо ви набажаєте, щоб попадалася цедра лимону в самому курді, можна пропустити його через сито. Але мені це подобається і я залишу так, як є. Ось масло повністю розчинилося, дивіться, яка блискуча текстура у курда виходить. Такий він глянцевий, блискучий і гарної текстури. Далі перекладаю його в форму, в якій буду охолоджувати. Ось так. Накриваю харчовою плівкою в контакт. Та прибираю в холодильник до повного охолодження. Ось такий гарний, сонячний, неймовірно смачний, освіжаючий курд виходить.
Ви повинні його приготувати для того, щоб доповнити свої десерти цією смакотою та цією свіжістю. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. Нехай щастить! До скорих зустрічей! А також вирішила зробити невеличкий експеримент і покласти цей крем, тобто курт, в морозилку і побачити, як він переносить заморозку. Я подумаю, що в сезон лимонів дуже зручно зварити такий крем, відправити його в морозилку і користуватися за необхідністю. Отож, я його залишила для дефросту в баночці через холодильник і, як бачимо, крем неймовірний по текстурі. Дуже гарно переносить заморозку, так залишився шовковистим.